величезна подяка людям, які створили це величезне дійство. Я справді в захопленні, чудовою грою, чудовими костюмами і чудовою постановкою. Але все це робиться завжди заради людей. Робиться заради людей і робиться людьми. Я відверто кажу, я давним-давно не відчував такого піднесення і такого свята. Зроблено для того, щоб люди відчули себе і свою потрібність, так? Часто ми не розуміємо, для чого. Оця постановка зроблена в ім'я медиків. Медиків, які рятують життя, які щодня стоять і боронять те, що найдорожче. Боронять наших батьків, наших дітей, нас самих. І жертвують своїм часом, роботою, і дуже часто своїм здоров'ям і своїм майбутнім. Але якщо і величезна подяка колективу, який готовий також віддати все, що їм дорого, заради людей. Але якщо про сам театр, про Турандот, про оперу, я справді в захваті. В захваті від того, що, напевно, скільки б ми не жили, але ми кожен раз можемо переживати те, що ставиться на сцені. Відверто кажучи, можливо, Турандот мені не дуже близька, але мені близька ця Лю, яка кохала цього принца і не згадувала ніяких ні загадок, ні бажань. Вона просто його кохала. І, напевно, треба, я так по житті дивлюсь і роблю, віддавати свою теплоту, доброту людям, які люблять. Які люблять, незважаючи на походження, але зважаючи на зміст і на внутрішній світ. Я бажаю кожному з нас завжди з величезною повагою і любов'ю відноситись до того і віддавати йому сторицею те, що ти відчуваєш, людям, які спасають наше життя. Величезна повага до театру, до людей, які подарували таке свято. І величезна повага і подяка людям, які щодня дають можливість нам, кожному з нас, відчути те, що ми живемо, і те, що ми комусь потрібні. З другої сторони, величезна подяка лікарям, які кожного дня завдяки своїй важкій роботі дарують нам життя і жертвують всім, щоб ми і наші близькі могли бути здоровими. Дякую.